Останній день місцевих виборів 2020-го завершено. В неділю, 17 січня, в Борисполі повторно обирали міського голову. Усі 43 виборчі дільниці Борисполя відчинили свої двері вчасно, о 8 ранку, і чекали на кожного охочого проголосувати до 20 години вечора. Усі подробиці про перебіг повторних виборів детальніше в сюжеті. 43 бориспільські виборчі дільниці без затримок відкрилися рівно о 8 ранку у морозний недільний день. Проголосувати за бориспільського міського голову мали змогу понад 64 тисячі виборців. Утім, на дільницях кажуть, явка виборців була низькою впродовж усього дня. Станом на 12:55 у нас на дільниці проголосувало 294 особи. Активності, звісно, не спостерігаємо такої, яка була попереднього разу, але люди зацікавлені і люди приходять на голосування. На 17 годину 570 чоловік. Це гарний показник або? Це біля 30%. Ну, по нашій конкретній дільниці. За даними Центральної виборчої комісії, після закриття дільниць, найнижча явка виборців у день повторних виборів була саме у Борисполі. Вона склала усього 30,15%. Та відповідно до чинного законодавства, це не може бути причиною для визнання виборів недійсними, чого не можна сказати про порушення. Усього до поліції Київщини у день голосування за міських голів Бориспільського ОТГ надійшло 82 повідомлення про порушення. Порушення були зафіксовані, вони незначні і небагато. На місце порушень ми їжджала поліція і складали адмінпротоколи. В основному це полягало із фотографуванням бюлетнів. Про такі ж порушення говорили і голови дільниць. У нас було два зафіксовано правопорушення. Це були фотозйомки бюлетня в кабінці. Наші спостерігачі зафіксували ці правопорушення. Були складені акти, написані заяви. Поліцейські склали відносно порушників 28 адмінпротоколів у Броварському районі та 4 на Бориспільщині за публічне розголошення виборцями результатів волевиявлення. Стаття 212-22 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Стаття передбачає накладення штрафу від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Адмінпротоколи будуть скеровані до суду для прийняття рішення. Незважаючи на те, що 16 січня в Україні обов'язковим стало навіть обслуговування української мови, виборці на дільницях кажуть, нерідко було чути і російську. Я не зверталась українською, я пред'явила паспорт, а зі мною почали розмовляти російською мовою. Мені це дуже не сподобалося. Проте найважливіше у період всесвітньої пандемії – це дотримуватись карантинних обмежень. Відповідно до вимог при вході на дільницю мав здійснюватися температурний скринінг. Кожен учасник виборчого процесу повинен був мати засоби індивідуального захисту. Також дільниці мали бути забезпечені антисептиками. Спостерігачі переконують, усіх вимог було дотримано. На вході, на виході у нас дозатори, якими можна руки обробити при бажанні. Люди всі заходять в масках. Якщо якась критична ситуація, маски немає, в нас воно є. Чергові маски ми їх надаємо. Кожні 2 години у нас протираються всі поверхні і в нас протирається підлога спеціальними засобами. Ручки ми в кабінки не ложимо, видаємо кожному виборцю, який без ручки прийшов. Усе, я був в маскі, зняв, коли вийшов. Температуру перевірили, всі були в масках. Усі дільниці у Борисполі відповідно до закону були зачинені рівно о 20-й годині. Тоді члени комісії приступили до підрахунку голосів. Усього у виборчих перегонах на пост мера Борисполя брало участь 16 кандидатів. Після підрахунку голосів стала відома п'ятірка лідерів. Відтак, мером Борисполя було обрано депутата міської ради Володимира Борисенка. Він набрав 28,41% голосів. Другому виборчій гонці виявився слуга народу Владислав Байчас. Він набрав 20,6% голосів виборців. Трохи менше 20,2% голосів набрав кандидат у мери Борисполя від партії «Удар» Володимир Кондратенко. 10,6% голосів набрав кандидат від «Свободи» Олег Верес. Ще 7% набрав самовисуванець Олександр Денисов. Аліна Гирюш та Юлія Рубчинська, Дмитро Боднюк, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».